З Новим роком, з Різдвом Христовим! Щиро вітає вас програма «Професіонали». Щастя, здоров'я, достатку усім без винятку. Отже, ялинка є, усілякі вогники на ній є, а значить буде і свято. Але є багато професій, без яких уявити справжнє свято, ну просто неможливо. І одна з них – професія людини, яка не тільки своїми руками, а й вухами створює справжнє свято. Отже, мова у новорічному випуску «Професіоналів» піде про професію звукорежисера. З задоволенням представляю героя нашої святкової новорічної програми, звукорежисера Рівненського обласного академічного театру «Ляльок» Василя Соляра. Соляр Василь Петрович, звукорежисер вищої категорії. Народився 18 лютого 1977 року у місті Рівне. У 1995 році закінчив Рівненське спеціальне професійно-технічне училище число 9 за спеціальністю монтажник радіоелектронної апаратури та приладів. З липня 2001 року працює на посаді звукорежисера у Рівненському академічному обласному театрі «Ляльок». Оскільки випуск у нас новорічний, треба розпочати з привітання наших глядачів і побажати їм щось добре, справжнє і тепле. Вітаю вас з Новим роком. Щастя, здоров'я, все саме найкращого. Нехай в новому році все буде яке найкраще. Всі мрії здійснюються. І приємного вам відпочинку, коли ви завітаєте до нас в театр «Ляльок». Василь, у нас на годиннику початок 10-ї. З чого ми почнемо робочий день звукорежисера і чим ми будемо взагалі сьогодні займатися, не дивлячись на те, що сьогодні свято, а працювати так і треба? Ну що ж, перш за все, в нас раптом з'явився зараз, незабаром буде виїзний новорічний ранок. Ми тут повинні належним чином підготуватись, перевірити апаратуру, перевірити, чи заряджені батареї до радіомікрофонів, оскільки в головних радіомікрофонах працюють актори. Ну, фонограму. Належний перелік фонограм, треків музичних, це все перед виїздом перевіряється. Слова словами, а на практиці все пізнається якось скоріше і веселіше. Тому давай, напевно, ми потихеньку будемо по черзі приводити все до ладу, а я все буду бачити на власні очі. Так. Ходімо? Йдемо. Thank you.
Василь, я дивлюсь, що наша новорічна казка поєднується ще й з новорічною подорожю. Дорога, романтика, зима. А скажи мені, у вас багато виїзних вистав взагалі? І де простіше працювати? В стаціонарному театрі чи на виїзді? На виїзді простіше, виїзних вистав більше. На стаціонарі складніше, більше начиння, більше апаратури, більше треба підлічок доводиться начепити на акторів. Тобто на базі складніше в театрі, але менше вистав. Ну, але ж переїзди – це погрузки, розгрузки. Звичайно. Ну, це теж якийсь мінус чи ні? Чи це вже звик? Це фізичний мінус, але звукорежисер ще й має бути сильним. Сильним вантажником? Вантажником. Можна так сказати, в нас нема окремої посади установщиків радіоапаратури. Добре, ну, щасливої дороги нам. Це вже, Василь, наш, так би мовити, мобільний пульт, який ми з собою привезли. Так. Ну, розкажи мені, що до чого, ну, які... Оскільки компактно все зложено, ага, значить, ми будемо потихеньку випаковувати цей пульт, що нам буде необхідно в роботі. От. Щось трошки тут порушилось, але нічого страшного не сталося. Порушилось, бо їхали, що ж ти звичайно, хочеш? Звичайно, вібрація, перевозки. Вібрація. Так, дістаємо мікрофони для Діда Мороза і Снігурочки. В даному випадку вони батареями вже запаковані. Тобто готові... крони в них вже стоять? Майже готові до роботи, але перевірити потім не завадить. Зрозуміло, далі. Далі виймаємо чарівний мішочок, тут деякі дрібниці. Наприклад, флешка з фонограмою, додаткові батареї, антенки. Додаткові батареї, якщо сядуть ті? Раптом. Ти їх завжди з собою возиш? Стараюсь запасні возити дуже обов'язково. Дуже правильно робиш. Обов'язково. Це набор підлічок. Ага. В даному випадку це підлічки на новорічний ранок, а далі на виставу на продовження буде додана ще одна підлічка додатково пізніше. Дай, ну я її спробую їх розмотати. У мене вийде, як ти думаєш? Я думаю, що вийде. Ти хлопець старанний. Старанний? Навіть мови немає старанного. Все вийде. Далі все вийде, але з часом я тобі хочу я сказати. Я тим часом, так, да, потренуйся. Диви, що робиться. От, до речі, вони були змотані акуратно, але це... Але розмотані неакуратно. Буває, що приходиться і звукорежисеру досвідченому, і недосвідченому, як тобі. Нано, тяни в одну сторону, а я буду... А от обтягнути треба обережно, щоб не пошкодити. Оце ага. Приймачі пронумеровані. От, ага. Ми їх зараз акуратно виймаємо для кращого прийому, наверх ставимо. Тому ага. Що тут ще прилад буде в цій ніші стояти. І от, покращуємо зв'язок. Способом піднімання доверху. От як ти думаєш, Василю, не дивлячись на новорічні свята, я практично розмотав, але твоя допомога не завадить. Так. Ну, бачу, в тебе виходить не так швидко. Як хотілося б. Так. От. У нас це виходить трішечки швидше. Ну, у вас. Я ж теж сьогодні ваш. А ну, пробуємо. Ваш чи не ваш? Обов'язково. Ну, як же. Звукорежисер з народження, можна сказати. Поступово. З пелюшок. Так, поступово набуваєш більшої майстерності. До речі, Василь, от я хотів тебе запитати, а ти, якщо скажеш, що з дитинства мріяв стати звукорежисером, я чесно тобі не повірю. Тому але що... це правда. Правда? Це дійсно правда, так само, як мене приваблювала музика в різних аспектах, навіть і весілля. Я стояв маленьким біля музикантів, придивлявся до кожного шнурочка. Чекай, шнурочка. То ти музикантом вже не став, ти став звукорежисером. Основна професія звукорежисера в мене, але люблю співати. Вільний від роботи час. О, то заспівай на що-небудь. Ну, я ну, думаю, поки що... є час, ще немає вистави. Ну, розпрягайте, хлопці. Ні, давай новорічне щось. Саме новорічне? Саме новорічне. І швидко. Ну, звукорежисер має працювати швидко. Ну, да, дійсно, зненацька. І... Новий год к нам мчиться, скоро все случиться. А ти знаєш, який номер у якого актора? Так. Тобто він обов'язково. Тебе десь... Да. Вже, от, скажімо, третій номер у якого актора? Це буде у нас персонаж Лунтик. Ти багато тримаєш пам'яті? Це обов'язково. Звукорежисер має тримати багато пам'яті. Обов'язково. А ти знаєш текст всіх акторів? Текст, більшу частину тексту.
А має чому тільки знати. Більшу частину, чому не все? Буває, деякі фрази не настільки важливі для включення музики. Тобто ти знаєш репліку, на якій має піти музична трек? Музичний. У мене є музична партітура, основа в мене в пам'яті. Решта все я пам'ятаю відносно своїх музичних реплік. Ти самий новорічний звукорежисер. Все тримаєш в пам'яті. А от, скажімо, 1 січня, 8 січня, після бурхливого застілля, приходить Василь, звукорежисер, на роботу. Як воно, не важко так зранку? Це ранок новорічний, тексти, репліки, музичні треки. Ну, чесно? Чесно, не важко. Чесно? Абсолютно чесно. То ти не п'єш горілки чи що, Василь? Ну, надто мало. Надто мало піти. Нам не можна так багато вживати. І здоров'я, нема чого портити таким великою кількістю алкоголю, не псує здоров'я. Молодець. Я тебе вітаю. Перших дві лінійки задіюємо, розводимо панораму, лівий правий канал. От. Тут трошки приховуємо. Лівий правий, це ліва-права колонка. Так, так. Тут загальний звук виведений, потім лишиться тільки он. Включено. Включаємо кнопки запуску проходження сигналу. Розмотуємось далі. Готуємо далі до вистави. Мережу підключаємо, все, що підключено в даному ящику. Ага. Теж підключаємо тут. Там, я дивлюсь, багато у тебе є гнізд. Так. Тут все з'єднано вже завчасно. От. Далі під'єднуємо антенки до мікрофона, який буде до одного із них. І включаємо живлення, розводимо антенки для кращого прийому, загружається флешка. Пульт під кутом, то він уїжджає обратно. Так. Пішов трек. Так. А як ми виставляємо силу звуку? Шукаю. Силу я зараз буду розказувати трішки пізніше. Чи гучність правильно? Включаємо дитячі заставки. Дитячу музику, яка звучить перед виставою. Завтра. Перед виставою ми включаємо таку заставочку просто. От, і пішла музика вже. І ми таким чином перевіряємо гучність. Бачу, що тут пік іде. А де ти бачиш, по чому ти бачиш? Тут є індикатори, трошки перегрузки. Вона не повинна світитися, повинні легенько мигати. Але ж дуже тихо. Тепер тут. Тут підстроїмо високі і низькі частоти. Якщо є потреба, можна тут підкоректувати трошечки. Стандартно виставляються частоти всі на 12 годин. В 0 дБ всі частоти. Що таке на 12 годин? На 12 дБ? Годин це відповідає середнє значення. Завжди на ручці, обертовій ручці середнє значення, на повзунковій ручці тут є відмітка 0. Тобто 12 годин мається на увазі положення... Нульове значення. Зрозумів. Ну, у нас, власне кажучи, все підключене, ми ставимо собі для зручності. Мікрофони стільці. Давай перевіримо. Так, ставимо стільці, зараз спробуємо. От я червоний, тут вони включені на одну ручку. Я червоний, вивожу. Один, раз, раз, два, три, один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, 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 два. Василь, а чому звукорежисери завжди кажуть раз, два, три, чотири, п'ять? Ну, а не 26, 27, 28, 29? 31. 31 кажуть, так? Кажуть і 1 січня. Так. О, якщо треба з, а, п, б сказати, теж треба перевірити мікрофон, чи він не дає зайвих низьких частот. Звукорежисер може будь-що говорити, і коли звукорежисер церкви прийшов уже такий в віці, прийшов і до Бога звертається, Боже, ти мене чуєш, прости мені всі мої гріхи, що я согрішив за пультом чи в житті. Боже, ти мене чуєш, Боже, один, два, три, ти мене чуєш, один, раз, два, три, Боже. Це анекдот, наскільки я зрозумів. Я думаю, відповів на ваше питання. Так що один, два, три, навіть церкви. Зараз беремо шостий мікрофон. Це в нас герой хто? Це в нас фея. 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 Це його так включити треба, так? Так. Раз. Так, тепер виводимо ручечку. Один, два, три, один, два, три, раз, два, три. Коректуємо трошки. Ще буде остаточна корекція під час виходу актора, там миттєва корекція мікрофона. Все, ми можемо заносити мікрофон і ми все готові. Все готово, можна все заносити актором. Так. Пішли? Перевіряємо, чи виключені до виходу акторів, щоб зайвий раз батарея не сідала. Так само і в тих мікрофонах. Всі виключені, виключені, так. Виключені. На місці.
А де Дід Мороз, а де Снігуренька? О. Так, Дід Мороз, Снігуреньку бачимо, роздаємо мікрофони. Так. Ми можемо просто положити їх. Актори в нас знають деякий номер. І Дід Мороз знає, що у нього зелений. Так, мікрофон. Снігурочка теж не путає. Оце Лунтик. У мене шостий. Так, це Лунтик. Це в мене пам'ять, будь здоров. Актори самі забирають, і самі їх включають. Так. А ми тоді ходимо до пульту. Ми за пульт. За пульт. У нас виписка є. Це більше тобі, оскільки я її пам'ятаю на пам'яті, а ти як... Що таке виписка? Це якби партитура В даному случаї це не зовсім така партитура, як є в звукорежисера, тому що вона прописана по п'єсі, роздруківка п'єси. Буває просто один листочок, трек, номер і репліка для включення музики. А в даному випадку тут треба слідкувати, тут написано по п'єсі відмітки, де стоїть музика. Тобто оце є Лунтик, так. Боязко. Доброго дня, так? Так, але включати до цієї репліки. Лунтика написано раніше. Зрозуміло. Відмітка стоїть раніше, це на вихід. Це перший трек, він включається по команді готовності. Ну, як виходить персонаж Лунтик? По команді готовності загальної. Лунтик вийшов. Тепер тут дивлюсь, якісь твої правки написані. Дід Мороз. За третім разом, коли позвуть Діда Мороза. Тут звукооператор пише. Звуть Діда Мороза, виходить Бармалей. Так. Замість Діда Мороза. Новий рік, новорічна казка. Це вихід Бармалей. А Дід Мороз взагалі запланований? Так. Буде? Буде, звичайно. Без нього як же? Давай будемо чекати початку вистави. Так. І пробувати мої здібності звукорежисера. Якщо надто коли сильний гучний звук. Зафонить мікрофон. О, я не можу таке видати це. Ні. Це... Свіст. Це фонить мікрофон, коли потрапляє гучність мікрофона, зав'язується звучністю колонок і починається кольцевий зв'язок. Було таке? Дуже часто трапляється, трапляється, але звукооператора задача звукорежисера в тому, щоб цього не допустити. Тобто знімати гучність, так? Навпаки, додавати стіки і знати з досвідом. Це вже досвід грає на руку, щоб не зафоніло. Додавати звук. Додавати. Ну, так-то так. Ой, я боюся, я не хочу в клітку. Але ти не бійся, Лунтику, адже ми з малятами не дозволимо цього зробити. Правда, діти? Так? Наш робочий день додалася одна несподіванка – форс-мажорні обставини. І ще одна незапланована дитяча новорічна вистава. Але і до цього готові справжні звукорежисери. Так, Василю? Що допомагати? Ну, майже все підключено, так як це екстрено. Але дещо все-таки є. Я зараз доручу саме відповідальне. По кольору шукати підлічку. Оранжеву ми відложуємо в сторону. Я зрозумів, то я буду займатися саме відповідальним. Так. І... По кольору шоста підлічка відповідний колір. Я вставляю далі батарейки, теж під номерами. Вони завчасно заряджені. Третій номер. Як його розмотати, ти мені скажи. От цьому є складність. Цьому є складність роботи звукорежисера.
Василь, ну п'ята година скоро вже. Скажи мені, як звукорежисер, звукорежисеру, втома відчувається на цей час? Ну, трішки, так, да, звичайно. Після перенесення тих вантажних колонок, апаратури, але... Але як є втома від праці вантажника, задоволення від роботи звукорежисера немає втоми? Немає, це не втомна праця, це задоволення, це маса емоцій від того, що... Бачимо новорічний ранок, бачимо дітей, позитивом заряджаємося. Ось по приїзду з двох вистав. Я не хочу сказати, що Василь накаркав, але в нас таки при перевірці обладнання виявилась перша несподіванка, прикра. Вийшов з ладу передавач. І от Василь мені дозволив. Самому, зауважте, самому його привести до ладу. Я паяв не так часто в житті, але під наглядом професіонала звукорежисера, я думаю, що в мене вийде. Правильно, Василь? Вийде. Ага. А таке питання до тебе. От скажи, професія не публічна в тебе, це ж не то, що в актора. Було колись таке бажання вийти на сцену, сказати, я звукорежисер цієї вистави, Василь Соляр. Було? Іноді виникало, але... Як ти справлявся з цим? Ну, чи виходив і казав? Я пам'ятав, що моя робота тут. Так ти можеш з вікна гукнути. Я звукорежисер вистави Василь Соляр, правильно? Ну був рідкий випадок, коли я це зробив. Це було внесено в сценарій. Навіть так. Так. Ось так. За мінімальної допомоги Василя я її привів до ладу. Практично сам, скажи. Так. Передавач. Скажи мені, Василь, як професіонал професіоналу, звукорежисер з мене вийшов би? Запросто. А за який час ти зміг би з мене зробити звукорежисера справжнього? Ну, і за великий, і за короткий одночасно. Тут як подивитись? Я думаю, до березня. Ні, до лютого. Я думаю, що за місяць. Ну, я теж думаю, так, що за місяць. Навіть менше. А от як тобі був звук, гучність? Не голосно, не тихо, все було добре, музика була? Так, добре був звук і мені дуже сподобалось. І музика сподобалась? Так. Ну гарно тобі вчитися в новому році, все саме найкраще. Як тебе звати? Марійка. Марійка, тобі сподобалась вистава? То скажи мені, гарний був звук? Все було не тихо, не голосно, тобі сподобалося все, так? Так. Пане Козаче, от скажіть мені, звукорежисер Василь Соляр вам подає звук, і сьогодні як все пройшло, ви вважаєте, не було ніяких там збоїв, все було дуже добре, чи як? Ну, Василь у нас зазвичай професіонал, тому що він все-таки на своєму місці працює. Він як справжній козак, як воно має бути? Який ж то козак, який не може звук нормально подати, правильно? Однозначно. З Новим роком вас. Дякую. Щастя, здоров'я і успіхів. Скажіть, ви були сьогодні на виставі? А як же? От таке питання. Звук як вам був на виставі? Не голосно, не тихо, от не давило на вуха. Був чудовий звук і чудового звукорежисера має ляльковий театр. Ось так у непростій, але сповненій творчості праці програма «Професіонали» зустріла Новий рік. І ще одне побажання. Ніколи не втрачайте своєї професійної майстерності. Адже у новому році програма «Професіонали» може розповідати саме про ваше ремесло. А Новий рік, він неодмінно буде щасливим.